Умови набуття розрізняльної здатності, ви знаєте, це, як правило, докази використання, обсяги використання та кошти, які інвестують клієнти, ту репутацію, яку він отримав протягом використання позначення. Що можна побачити у методичних рекомендаціях? Умови набуття розрізняльної здатності – це вирізка з цих рекомендацій. Це ступінь свідомості споживача відповідних товарів та послуг. Як правило, якщо виникають якісь спори з цього питання, або, наприклад, позначення визнається добре відомим, то проводиться опитування споживачів. Друге – це тривалість, обсяг та географічний район використання. Це також важлива частина, оскільки позначення може використовувати або якось локально в якомусь місті, або використовуватися у кожному місті або майже у кожному місті нашої країни. Наприклад, там Нова пошта або якийсь місцевий перевізник. Тривалість, обсяг та географічний район просування. Це також важливо, оскільки може бути не тільки використання, а й просування в мережі інтернет, у зовнішній рекламі, у радіо, ЗМІ, просування цього бренду. І, як правило, коли підтверджується докази використання позначення, всі ці докази надаються.